там на Росії запиталися, що вони хотіли би перейняти у інших, у європейців, наприклад. Давайте глянемо. Что хорошего и полезного россияне могут перенять у европейцев и американцев? Может быть, ничего? Ничего. А почему ничего? Не знаю, у нас свои правила, свои законы. Может быть, есть что-то хорошее у кого-то, что мы могли бы перенять? В настоящее время ничего. Думаю, ничего. Почему ничего? Да потому. Чем мы другие, уникальнее, лучше? Мы лучше. Всем. Ну, в чем, например? Честнее, порядочнее. Добрее. Что хорошего и полезного россияне могут перенять у европейцев и американцев? Без понятия вообще. Здоровый индивидуализм. А не совать нос в чужие дела. А мы когда-нибудь так будем жить? Очень вряд ли. У нас не такая арабская культура, как в Европе. Мы все-таки евразийцы. Нам хочется в степь скакать галопом на коне, устраивать анархию, революции. Мы не сможем, как европейцы. Нас не хвостами не били 500 лет, как их, и не дрессировали, как европейцев. Поэтому у нас люди идут на красный свет, а в Германии люди на пустой дороге стоят, ждут, пока зеленый загорится. Бачите, виявляється питання в хлисті. Кого скільки хлистали? От не хлистали свого часу росіянців, от вони тепер в ярмо ставати не хочуть. Ну що ж, тепер їм Путін за ті всі роки відповідно і зробить. Але суть в тому, що я про що? Я про величіє. Розумієте, що би там не траплялося, а величіє в голові у кожного опитаного там на Росії. Тому що, що би ми могли перейняти? Та нічого. Коли спитаєш українця, що би ми могли перейняти у європейця, ми можемо назвати, ну не знаю, десятки причин, там немає корупції такої, як у нас, все легалізовано, медицина страхова, яка працює завжди. Тобто я просто отак от з нахрапа вам можу розказати штук 5-10 причин, які ми можемо точно перейняти у європейців. Але ні, там величіє в голові, там точно немає що позичити або ж започаткувати для себе. Там, каже, ми самі можемо тим поділитися. От така от історія.